Правий плече вперед. Щастю, гідністю виконали свій обов'язок на сході України. За час перебування в зоні АТО ваша комендатура показала приклад патріотизму, мужності, самовідданості українському народові, не зрадивши присязі. Слово вдячності сьогодні хочу сказати і в адресу ваших батьків, дружин, ваших дітей, які вас підтримали своєю позицією. Підтримали вас тяжку хвилину. Солдат Шулак! Хотів би завжди побажати, щоб всі ті військовослужбовці, які сьогодні захищають нас, щоб ми могли тут мирно жити, поверталися здоровими. І в кінці кінців на сході запанував мир.